Всім привіт, мене звати Аліна. Сьогодні починаю новий влог. У нас сьогодні вівторок. І у нас сьогодні 4 пари. На четвертій парі виставляю атестацію. Ні. Залік. І, коротше, оціночка йде і в атестат, і в диплом. Якщо так. І після пар, можливо, поїдемо в художній магазин. Потрібно купити кісточки. У нас дуже холодно. У нас вже закінчились пари, з четвертої пари нас майже відпустили наполовину, тому що залік нам поклали, ми переходимо. Добре, вартам. Ага, зараз. Нам поставили залік і раніше відпустили. І зараз ми їдемо в художку. Мені потрібно купити кісточки. Ну то похвалися оцінку. А, у мене вийшла 9, в Каріни 10, і в дипломі де у мене 4, а в Каріни 5. Ми вже в гуртожитку, вже поїли. І зараз будемо сідати робити пари. Вийшла нова серія топ-моделей. Сидимо, дивимося. На дворі вже стемняється. Так що ось так. У нас скучно проходять вечори наші, тому я ввечері майже і не знімаю. Вітмен. Ми пишемо пари. Дивіться, чим Каріна пише. Стержнем. Тяжко чи удобно? Вона просто... Це ж не такий стержень, що? Для мене ж такої ручки немає. Ну, такий. Це ж не такий? Ну, так. Коротше, отак ми і живемо. Причому мій. Коротше, моя одногрупниця каже: Аліна, я хочу в твій влог. Кажу, без проблем. Привіт! Боже, яка я некрасива! Все, ти доволі? Ти знаєш, що це інтернет? Так. Але багато. Потім через комп'ютер поробити і все діло. А у нас Каріна опять з травмою. Попекли її на кухні. Ніяк спокійно ми поїсти не можемо, так? У нас вже вечір. Завтра ми їдемо додому. Чемоданчики збираємо. Поставила я загружатися влог. Прийшло десь з година добра. Якщо не більше. Загрузилось 2%. Клас! Просто... Клас. І, Карін, покажи свою ручку. Ось такі серйозні ожоги. Вона йшла з кухні з сковородкою, ми смажили картоплю. І назустріч йшла жінка. Тринділа по телефону, несла в руці кип'яток від пельменів. І, коротше, виляла це все на Каріну. Я цього не бачила. Ну, Каріна дуже ярко мені це все розказала. У мене, блін, закінчується пам'ять на телефоні. Так що треба все скинути і упакувати вже ноутбук туди, щоб завтра не мучитись. Завтра в нас 4 пари, 2 заміни, фізкультура. Все тяжело. І поїзд у нас на 7 годин. Що так? Були сьогодні на малюванні. Зараз вам покажу, що малювали. Оп. У мене вже папочка тут. О, да, бачите, як у нас тут все красиво, ванночки. Так. Я вам взагалі ще зовсім не показувала, що ми тут малюємо. Перший раз будете дивитись. Так, в альбомчику у мене тут є ось такі фігури. Вчились правильно будувати. Потім вчились робити всякі градації, світотінь, тіні, це все. Це вже покраще буде. Це вже друга моя робота. Сьогодні ми малювали ось такі бутилки. І буду я їх теж розмальовувати акварелью.
принципі, все. Ще ось така бутилка. І ось це опішня. І я зараз переношу на чистий листочок. На ось цей. Ось трішечки вже почала переносити. І кісточки зараз вам покажу. Які купила ось таку грубеньку білку велику. І ще, ага, де вона? Ось тут. І ось таку тоншу. Теж білка. Блін, ще видно було. Ми вже в Вінниці. Короче, їхали ми в тролейбусі, понімають? Все время їдемо, якісь приключення. Стою я така. Короче, стою я, а ззаді стоїть Каріна. І в один момент я понімаю, що Каріна потихоньку іщезає, понімаєте? Починає вона падати. Короче, щоб трошки вона носа побила. Устала, бідняга, ладно, я теж передихну. Короче, у нас трошечки сумок є. І понімаєте, вона так страшно впала на пацана. Я стою, ржу, а вона тоді каже, вибачте. Я все-таки, вибачте, понімаєш, вона там чуть тіла йому не відбила половину. Нормально, я йому вже ноги облапала, міг би спасти. Вона просто йому впала в ноги, ви понімаєте це? І зараз у нас 10-та вечора, ми йдемо в гуртожиток. І трошечки тяжеленькі сумки. Бляха, що вона така тяжка? О, коротше, і їдемо ми, бо мені так тяжко. Бляха, я думала, я нажала, а вона не дура. Так, кеп. Їхали ми в общагу і, короче, розкладаємося. Понімаєте, що нам було так тяжко? У нас, короче, вечір красоти. Каріні просто прийшли такі помадки, які я собі заказувала раніше. І ми, короче, мазюкаємося помадками друг друга. Короче, міняємося, понімаєш? Ну, согласись, у мене кращі кольори прийшли. У мене просто майже однакові всі прийшли. Золотенькі – це мої, а серебряні – це Каріни. У мене такі всі, вони дуже яскраві, замітні. А в Аліни вони всі такі тусклі. Я такі не люблю, я люблю ось такі. І, коротше, озову стираємо і лягаємо баєньки. Понеділок, ми вже йдемо в коледж, у нас сьогодні 4 пари, у дворі холодно, тяжко було сьогодні встати. Вчора лягли в половину першого, поки ми попробували всі помадки. Ой, господі, коротше, тяжко це все. Дуже холодно. Чекай. Все круто. На 600 гривень, так? Так. З турі летів. Я 300 гривень. Клас.
Блін, я забула, що нам надо. Йдемо завтра. Ми вже йдемо додому. У нас було сьогодні 4 пари на хімії. Ми робили всякі досліди прикольні. Я вставлю в ложик. Зараз йдемо в гуртожиток, заходили в художній магазин. О, зараз, куди ти їдеш? Заходили в художній магазин, Каріна купила собі кісточки, ватман, планшет, і Віка купила собі кісточки. Коротше, на 600 гривень дівки набрали. Аліна здержувалася, у Аліни не було грошей з собою, Аліна нічого не купляла. До речі, я вже вибрала, що я подарую Аліні на день народження. Я сьогодні дуже класний блокнот знайшла з чорними листками. Тут уже не на день народження. Фу, блін. Короче, блін, Аліна мені здавала. А він розуміє, що там дурного голову, ця голову поб'є. Дивіться, на мене. Цитату не вирізай. Короче, у вас така проблема. Дивися. Ти готова? Прикольно. Аж два штуки. Прикольно. Це тепер з собою можна зарядку носити, а не повербенк. Такі класні штучки коло Рошена поставили. Типа заряджати можна телефончик. У нас перша пара. Пам'ять кончилась на карті. Блін. І коротше, ми сидимо, чекаємо, і Валіна телефончик сів. І тільки перша пара, що навіть не кончилась. Ну, представляєте, повербенк сів. Чи мені збивається осінь? Вон то. Валіна малякає. Бебі, так сильно меня. Аліна, боже, я не можу його втіснути. Тобі знаєш, що треба його мастити? Не треба. Ви треба цим було мастити. А ну дуйте, пожалуйста. Пішли від пункт, короче. Всім привіт, у нас сьогодні вже середа. Влоги якось я вже розтягую аж на цілий тиждень, тому що кожен день одне й те саме, і не хочеться однакові влоги знімати і скидати, це не цікаво. Ми вже йдемо на пари, у нас сьогодні 4 пари. Поставили першою парою нам захист вітчизни, на ньому ми маємо робити доповідь. Якщо буде класна доповідь, то буде класна оцінка. Отак. І поставили 4-ю парою фізкультуру, але ми сподіваємося, що її не буде і нас відпустять на КВН. Ліно. Отак Аліна ходить в коледж. Мені так подобалось. Блін, я як бачите. Ми вже йдемо з пар, у нас було 4 пари, ну на 4-й парі ми були в актовому залі, у нас КВН був. Прикольно, смішно, але трошки довго і дуже жарко. І ми стояли, тому що не було вільних місць. У нас на дворі класна погода, світить сонечко, не дуже холодно. І зараз ми йдемо поїмо і будемо робити пари. Так що так, скучненько у нас. А у нас морозець зранку. О, бодрічко. Шанка замерзла теж, бідняшка. Ні, будет 96. B6. Что подвигать? Какая замечательная. Посека получила посилочку на новій пошті. Зараз ми будемо відкривати. Давай відкривай. Тільки стань. Я буду хитати камеру. Зараз до нас вийдуть і скажуть, що ми тут на їхню територію напали. Ой, щось сказали я. Це для декора використовуєш. Щось там реально стукає. А, це плиточка стукає. Що, тут культурному, типу? Так, не вмієш ти правильно відкривати. Бо бумага хороша. Якусь відкритку буде робити, да. Подарок запаковувати. Оце Аліні зробиш, хай думаю, відкритку. Чекай, я буду чекати. Наклеєчки, які класні.
Прикольно. Ой, мраморно, нічого собі. Це типа зошита. Ну і так. А це що? Ну це сей сайт. А. От. От і все. Блін, маловато. Маловато, дай гроші. Ну ладно, пішли на малювання. Все, складайся. Який я мені подловила, да? Класно, я голова. Що, ти б не зувала? Ні, як Каріна зувала. Страшенко так гарно світиться. Новий год уже. Потім підійдемо ближче, теж зазнімлю. Така Рошенка. І там теж все світиться. Коротше, тут уже Новий год у нас. Сьогодні у нас яке число? 16-11. Завтра день студента. Ми сидимо, чекаємо чергу в душ. Бачите, пусто. Значить, вода холодна. Ну ми сидимо. Або всі помились просто. Ми просто тільки з малювання прийшли. Прийшли сюди, тут пусто. І дівки тільки вийшли, сказали, вода холодна. Ну ми сидимо, тому що треба помитись, понімаєте? Ну нічого, ми ж переживаємо. Я надіюсь, я ще трошки надіюсь, що там тепленько. У нас вже темно, ми говоримо. Зараз десь часов 7, десь так. Зараз ми покупаємося і підемо гріти собі їсточки і так далі. Сьогодні ви познайомитесь з новим чоловічком, який звати Аліна. Я не одна така. А це Каріна. Знайом. Та-да! Бляха тут не увеличується. У нас вітро. Віка замерзла. Це Аліна. А це Аліна. Аліна замерзла. Я Аліна теж замерзла. Я Каріна. Саша, привіт! Там ще Богданчик зайде. Давай. Давай.